Всім привіт! І сьогодні в нас обзор трактора до фермера 2017. Це трактор Xerion VC. Так, пройдемось по його характеристиках. Мощність 400 кінських сил, швидкість максимальна 51 км, в день за обслуговування 95 доларів і бак на 740 літрів. Така його ціна за базові характеристики 323 тисячі доларів. На вибір предлагається три улучшення. Це вибір двигуна. На вибір предлагається двигун Xerion 4000, далі Xerion 4500, що увеличує мощність на 79 кінських сил, і Xerion 5000, увеличує мощність до 520 кінських сил. Все, поставимо максимальний. На вибір предлагаються колеса стандартні, широкі, двойні, вузькі колеса, узькі двойні, RDR, широкі шини. Я не знаю, що таке RDR, давайте подивимось. На вибір дизайн також предлагається нормальний і ще якийсь інший. Давайте поставимо, купимо, подивимось, що за трактор. Купимо до нього щось. Культиватор, дискову купимо. Ось такий трактор. Classic Xerion. Ми поставили RDR, це, мабуть, ось ці штуки, це підкачка коліс. Що з вигляду нормальний, гарний трактор, все зробили доволі реально. Сядемо. Вигляд нього шикарний. В кабіні також. Є інтерактивне управління. Зажимати пробіл треба. Зеркала працюють. Ну, двері відкриваються. Панель нічого не робить, руль теж. Що ще тут є? Можна назад поставити утяжелителі. Клавішою Z. Ось так вони додають вес йому. А X, ну, зменшувати вагу. Також за допомогою клавіші X можна розкласти трактор. Зараз подивіться. Знизу. Ось тут колеса опускаються, не знаю навіщо. Ось бачите, вони опустились ці колеса. І трактор передок піднявся. Вон там ці колеса. І це складаємо, і трактор опускається. Не знаю навіщо це зробили. Ну, заведемо, проїдемося. Звук гарний. Реально. Подивимося фари. Передній світ. Задній. І знову передній. Мигалки працюють. Можна змінити напрям руху. Коли змінити напрям руху, повертається кабіна. Не знаю, це предназначено для того, не знаю. Може ви в лісі будете що робити, то так буде зручніше. Чи, наприклад, чіпити косілки і косити. Таке. Змінимо назад рух. Коли ви міняєте рух, трактор не їде. Треба чекати, поки повернеться кабіна. Цепимо, подивимось. Можна також вибрати керування. Чи всіма колесами, чи одними колесами він буде повертати, чи тільки задніми, чи тільки передніми. Швидкість максимальна 51 км, що доволі. Ну, хватає, скажу так. Пробуємо дискувати. Нормально. Кабіні вигляд теж гарний, гарний обзор. Все працює нормально. Такий трактор. Всім дякую за перегляд, всім пока.